25-30%. Саме настільки середня зарплатня жінок по всій Україні нижча, аніж у чоловіків. Такі дані надає обласна громадська організація «Подільський центр «Гендерна рада». Представництво ж жінок у владних структурах теж низьке, каже її очільниця Тетяна Баєва. Та додає, таку ситуацію вже взялись виправляти. Запустили проект, в рамках якого готують жінок до політичної кар'єри. Проект націлений на те, щоб підготувати жінок до політичної діяльності і до виборів в органи місцевого самоврядування. Жінки, яких ми відібрали в рамках цього проєкту, їх 10 по Хмельницькій області, з якими ми працюємо активно. Там і тренінги, і семінари, і стажування навіть на рівні Верховної Ради. Бути жінкою на керівній посаді – справа не з легких, запевняють представниці депутатської групи «За рівні можливості» Хмельницької обласної ради. Кажуть, аби досягнути успіху, нерідко доводиться працювати навіть більше, аніж чоловікам. Вважається, що у нас жінки можуть займати і обіймати ті пости, де вони захочуть. Але такого немає по факту. І, як правило, в нас ці керівні посади займають мужчини. Нам, жінкам, приходиться постійно доказувати про те, що ми можемо керувати. Від жінки значно більше очікування, ніж від чоловіків. І щоб конкурувати в чоловічому світі, жінка має показувати кращий результат, ніж чоловік. Акцію «Жінки за жінок» депутатки підтримали без вагань та розповідають свої приклади сильних та успішних представниць прекрасної статі. Яскравий приклад – моя гарна подруга Марія Берлінська з міста Кам'янця-Подільського, яка є учасником АТО, яка дуже багато зробила взагалі для зміни сприйняття жінки в армії. Маргарет Тетчер. Після таких сильних політиків, прем'єр-міністрів, як Уінстон Черчилль, бути такою сильною особистістю, мені здається, було досить складно. Усіх охочих теж закликають долучитись до акції та розповісти в соціальних мережах про сильних особистостей прекрасної статі, історії життя яких надихають та вражають. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.